Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині будемо говорити про таку прекрасну гру, яка дозволяє вирішити, ну, буквально всі проблеми. От ви, здається, що це просто неможливо. Погратися в щось таке дитяче, але зрештою, наприклад, позбутися якоїсь залежності чи якоїсь образи, а виявляється, це можна зробити. І сьогодні у нас в гостях психолог Тетяна Сис, яка нам якраз розповість про гру Саторі, за допомогою якої багато хто позбувається проблем. Яких саме? Доброго вечора. Ну, проблеми, кажуть, зараз не модно називати проблеми. Це питання, які виникають по ходу життя. Тобто якісь запитання. Ага, тобто проблеми ми не називаємо. Так, тому що це якби посил в простір, що це проблема. І що вона дуже важко вирішується, коли ми називаємо завдання сьогоднішнього там дня, чи сьогоднішнього місяця, чи року. О, нічого собі, а якщо це завдання всього життя? То теж завданням краще його назвати, його легше вирішувати, ніж проблему. Ну так говорять психологи, і для декого це працює. Ви знаєте, що по вірі кожному воздасться. Тому це не принципово, але ну якось так. То все-таки з чим приходять ті, і які хочуть, щоб саме Саторі, гра Саторі, і це, ну, можна так сказати, один з способів психологічного розвантаження, я так вважаю, вирішив проблеми. Ой, Боже мій, ой-ой, завдання. Так, завдання, проблеми можна вирішити будь-які, дійсно, насправді. Тобто немає грошей, розлучаєшся з дружиною, так, не можеш хтось стосунки, п'є. Так, налагодити стосунки, да, чи то з дружиною, чоловіком, чи то з партнерами по роботі і взагалі по життю з іншими людьми. Чи то внутрішній якийсь конфлікт свій, не можеш справитися з самооцінкою, там, чи з якимись ще внутрішніми відчуттями, коли все складається в житті, все добре, всі сфери життя налагоджені, колесо життя крутиться, а немає радості в житті. Теж таких проходить зараз все більше і більше людей. Тобто багато тих, в кого немає радості в житті, ну це я сама знаю. І легкості, так. Приходять до мене просто на, якби, на індивідуальне консультування спочатку. І ну що таке? Відпочивати їжджу 4 рази в рік. Бізнес налагоджений, вдома все прекрасно. Діти навчаються, прекрасні стосунки з дітьми, з дружиною. Ну це якась фрустрація життєвого смислу. Є, здоров'я є, все прекрасно. Ну слухай, встаю рано і не хочеться нікуди йти, немає задоволення. Часто от зустрічається зараз. Типова проблема. Так. Гра Саторі, вона в перекладі з японської це означає пробудження, інсайт або осяяння. Так? Означає, що ти входиш в своє запитання чи проблему, так? І якби занурюєшся в неї, і коли ти в неї занурюєшся, ще раз її проживаєш від самого початку, де вона була, а гра допомагає знайти той початок, де самий початок зародок тої проблеми. І коли ти туди зануришся і її виймеш з коренем, а корінь по-латині звучить радікс. Радікс – це корінь, а Колін Тіппінг, який винайшов цю гру, він теж лікар, психотерапевт, і він працював з онкохворими. І, власне, він по типу, як по аналогії, як онкозахворювання пускає метастази, рак пускає метастази, коріння. Так от з корінням він знайшов, як виняти оцей метастаз, цю корінь проблеми. Ну, мені здається, що це відома теорія про те, ну, принаймні, я не знаю, наші глядачі, напевне, знають, про те, що онкозахворювання – це, як правило, якісь образи, які ми затамовуємо десь всередину, запихаємо їх в далекі кутки, і вони от потім вилазять таким чином. Тобто він лікував онкологію, саме грою Саторі. Ну, не грою Саторі, бачите, там багато різних моментів є, але він винайшов, помітив, коли він спостерігав вже в реабілітаційних центрах, в кемпінгах, це в Австралії було початок його винаходу, коли він спостерігав за онкохворими, які вже проходили реабілітацію після курсу лікування, і з однаковими умовами життя, однакового віку і статі, приблизно однаковими статками, тобто вони однаково собі можуть дозволити лікування, з приблизно однаковим рівнем харчування, місцем перебування, і інші умови статистичні, які медицина порівнює завжди, та, в статистиці, в науці, одні і ті ж самі діагнози, одні помирають, другі одужують, тобто кардинально різна вихід, результат від онкозахворювання. Але виявляється вся проблема в голові, як це в нас часто буває, так? Так, більш ймовірно, що так, тому що це коли ми занурюємося в цю проблему і працюємо вірно по технології, яку винайшов Колін Тіппінг, проблема зникає і багато є одужань від саме
саме після гри, коли люди дійсно вірять в це і чесно йдуть саме до корня тої проблеми. Але головна все-таки теорія його, ну, як вона називається, це радикальне прощення. От мені здається, от в практиці ви вже трошки попрактикували в цій грі. І я думаю, що ви знаєте, наскільки це важко простити і наскільки багато людей не прощають. Чому? Бачите, дійсно багато в голові всього. І ми дуже всі індивідуальні. І наше життя починається там не тільки з того часу, як ми народилися. Вони, якщо говорити про сьогоднішнє життя, вони починаються ще з внутріутробного життя, тобто всередині мами, коли ми тільки нас зачали, і ми вже розвиваємося. І дитинка... Ну, якщо згадати колективне несвідоме, то воно ще починається ого-го-го. Так. Де? Ну, не знаю, чи ми можемо сьогодні висвітлювати цю тему, і, скажімо так, чи я дуже компетентна в ній, але все-таки так, я теж вірю про те, що минулі життя на нас впливають, і ті завдання, які ми не виконали, ми приносимо в це життя. Ну, це, напевно, трошки інша тема, якби для вужчого кола людей, які, скажімо так, дійсно вже дійшли до того рівня розвитку, які розуміють, про що йдеться. Якщо говорити чисто про нас, 90% людей-матеріалістів, які вірять в Бога, ну, там, будемо вважати так, що там якийсь великий відсоток вірить в Бога. І, ну, принаймні, але, в якусь вищу силу. Так, так, вищу силу, так, яка є, до якої ми там молимося, до яку просимо, згадуємо, коли нам важко, як правило, каже, в Україні є така поговірка, як тривога то до Бога, так. І, але ми все-таки хочемо мати якісь пояснення. Я про той прошарок людей, матеріалістів, які от бачать, хочуть помацати, пощупати по-русски, да, оцей от результат свій. То от гра Саторі, вона от є на межі, коли ідея радикального прощення, побачити, відчути і повірити в більший замисел, замисел більшого, тобто цього абсолюта, Бога, Вселенної, хто як називає цю вищу силу, так? Але вона має кілька етапів, і один з основних етапів – це є побачити архетип жертви в собі. Дуже важливо його в собі побачити, тобто коли нас образили, да, ми образилися. І зараз не модно ображатися, зараз багато всі начитані, ходять до психологів на консультації, це теж культура у нас в Україні в тому числі появилася. Розуміють, що розвивається так, що в жертві бути там і не модно, і не ресурсно, і невірно. Тобто плакатись комусь, ну, не завжди собі дозволиш, вже треба бути до спеціаліста або дуже-дуже-дуже до близьких людей. І повернувшись до гри Саторі, перший етап – це є окунутися в цю жертву, відчути себе тим ображеним, коли тебе образили, згадати то. Дуже важливо, коли ти це згадаєш. Якщо не згадаєш, гра допоможе. Так побудована гра, такими колами ми знімаємо якби з своєї підсвідомості інформацію, як з цибулі, такі от лушпиння по черті, так? Чи як з капусти, аналогія цибулі чи капусти, я кажу, перший шар цибулі зняли, ми виняли якийсь спогад. Другий шар цибулі зняли, ми виняли з підсвідомості якісь переконання, як правило, нересурсне, шкідливе нам, але яке управляє нашим життям, і ми тому не можемо образу цю простити, наприклад, так? І так далі, і так далі. Тобто все в глибину цих цибулю, коли ми знімаємо це лушпиння, ми йдемо в глибину тої образи. Потихеньку, якби щадяще для психіки, що дуже важливо для такої практики, як робота з психологом, бо тому що дуже часто бояться психологів, тому що це боляче згадати щось. Ну, це боляче, крім того, може комусь соромно якось, наприклад, так, навіть визнавати себе жертвою. Так, звичайно. А гра так легко побудована, що вона і легко, і глибоко доведе тебе до того архетипу жертви. І коли ти в нього окунаєшся і дозволяєш собі, я кажу, дозвольте собі побути пару хвилин в жертві. Просто чим більше ви там побудете, якби до дна достанете, ви зможете винирнути, відштовхнутися ногами міцно, винирнути з тої жертви і більше до неї не повертатися. Добре, Тетяна, припустимо так, всі всіх пробачили, так? Угу. Але воно виглядає якось, ну, це все одно, що от тебе б'ють, ти підставляєш ще одну щоку. Угу. Тут є якийсь такий дисонанс трошки. І мені здається, він і в літературі описаний, і в філософії, я так думаю. Тут або боротьба, або не боротьба. Угу. Тобто, в принципі, це не боротьба. Це прийняття того, як воно є.
Це прийняття. Ну, от ідея Коліна, вона дуже співзвучна з ідеями Біблії, та, і про ліву щоку, це правда. Коли ти підставляєш ліву щоку, я теж от якби розточаю, ну, в своєму житті, та, і теж часто задавалася цим запитанням, виросла в досить віруючій родині. Ну, про ліву щоку я дуже довго була не згодна. Я не розуміла, про що. Тільки познайомившись з ідеями от радикального прощення, зрозуміла, що коли ти приймаєш те, що тобі життя посилає, а життя посилає людей, які ображають для того, щоб ти відкрилася по-іншому до себе, тобто проявила любов, грубо говорячи. Знову ж таки, я не знаю, чи всі мене зрозуміють, бо це настільки тонко і стільки щаблів у цього радикального прощення, як пізнання нашого світу. От я, коли я читала Біблію, коли мені було 18 років, я мало що розуміла. Коли мені було там 35, я чуть більше зрозуміла. Коли мені там вже за 40, я розумію ще якісь речі більше, усвідомлюю їх по-іншому, і дуже вони перекликаються з ідеями Коліна Тіппінга. Зрештою, Бог – це любов. Так. І, напевне, через те, коли оцю цибулинку розшаровуєш, то в ядрі – це любов. Так. Пані Тетяно, але я знаю, що ви ще займаєтеся і таким цікавим вид, напевне, так, роботи психолога, психології, саме напрямок, як розстановки по Хелінгеру. Але це дуже цікаво через те, що це якраз зачіпає всякі, ну, кармічні, можливо, так? Так. Речі роду. І от мені подобається у Хелінгера, наприклад, така теорія, що не можна викидати з роду п'яниць, убивць, треба їх приймати. Ну, насправді, дуже перегукується сатирі, правда? Так, дуже перегукується, бо дійсно кожен з нас прийшов у це життя і хоче належати комусь. Так як ми належимо Богу, та, і світу цьому, ми хочемо належати якійсь системі. Ми прийшли в родинну систему. І ми прийшли з якимись завданнями – допомогти роду, щось якби, ну, відпрацювати, може, не зрозуміле слово всім, показати якісь питання, проблеми роду, які ще були не розв'язані. Приходить душа з тими завданнями – показати роду, що наше завдання – приймати тих же ж п'яниць, тих же ж злодіїв, ти ж, я не знаю, що вбивці. Навіть убивці, так. Різні варіанти, які не приймаються соціумом, їм дати місце в тій системі. Погодитися, чомусь Бог їх сюди привів. Чому їх Бог привів сюди? Чому Він дозволяє їм бути, наприклад? Та? Ну, та більша сила, яка є над нами, до якої ми уповаємо, на яку ми надіємося і просимо її, і яка нам допомагає, коли ми віримо. Чому так? Та для того, щоб вирівняти систему. Тобто в системі є, якщо якась установка про правильність, що має бути тільки так, вірно, отак, отак. Ну, тільки біле. Так, тільки біле. Ми маємо бути всі тверезі, ясно думаючи, заробляти гроші, там, я не знаю, дбати про дітей, про батьків і так далі. Так, маємо правила. І якщо ці правила зашкалюють в те, що стільки маємо, а що ми можемо і... Наскільки ми вільні. Так, і наскільки ми вільні, то ця приходить людиночка нова і каже: люди, я тут, я не така, я хуліган, я розбішака, я там десь гроші поцупив. Я вам показую, що взагалі в життя ми всі єдине ціле. Теж з ідеями Коліна Тіппінга про єдинство перекликається ця теорія систем Хелінгера. Про те, що ми єдине ціле, і приходять люди в нашу сімейну систему, я беру тільки окрему сімейну систему, бо ми всі взагалі в системах, в системі держави, в системі органів, система органів, система нашого організму людського і так далі. Та? Система телебачення, тут усі у вас свій персонал, там в лікарні є свій персонал і так далі. Тобто ми всі знаходимося в системі, і коли оця людина прийшла інша, ніж система її звучить, так, неправильно. Може поламатися годинник. Так, неправильно. Годинник системи може піти не так. А рід йому каже: ні-ні-ні, ти якийсь не такий, нам стидно з тобою. І виключають його якимось чином. Так само роблять з психічно хворими, з алкоголіками, ну, і з іншими з тими, які не такі в родину прийшли. Але насправді це дуже велике випробування не виключати таких. Так, це дуже велике випробування, дуже мудрість велика роду. І коли його виключили з роду, він живе життя, як живе, можливо, спивається, можливо, помирає від онкозахворювань, бо образ не може пережити ті образи, які йому наносять, і не може з цим змиритися. І він, проживаючи життя так чи інше, можливо, не так, з чим він прийшов, він помирає. І коли в роду трапляється знов народження якоїсь не такої частинки системи, тобто знову не такої неправильної людини, вона може вказувати роду на ту, яка колись померла,
Інформаційне поле передає роду. Ми всі маємо антени. Оце фільм «Секрет», всім відомий, зрозумілий, як працює сила думки. Оце про це, що наші думки розповсюджуються в інформаційному полі. І якщо ми боїмося, що якийсь там дядько чи тато був алкоголік, і думаємо, от не дай Бог, ще діти якось переймуть, то вони переймають. Переймають, так. І ці, хто приходять, знов не такі, вони їм кажуть, я є тут. Я є, і ще в нас був такий от дядько, чи дід, чи прадід, ви його не прийняли. Дайте йому місце хоча б в своєму серці, погодьтеся, згадайте його добрим словом. Та, кажуть, що треба там 40 уст подають, та, в церквах у нас там за здоров'я, за упокій отих от людей. Крім того, що подати просто свічку за упокій чи там службу, ще треба от чесно в серці признати, що да, він у нас був. Ну, та й зрештою, ще ж при житті можна його трошки та, полюбити. Можна і при житті, звичайно, можна, але буває, як правило, чомусь вже коли помирає людина, думають, та дійсно, ну що ж ми з нього хочемо, да? І та нова людина, яка прийшла, він якби захищає честь того, що був, і каже, дайте йому місце. Бо коли не дають місця в родинній системі, будь-кому, який би він неправильний не був, на думку роду, рід дуже втрачає. Він втрачає протікання гармонійне, безперервне, любові від джерела, від того більшого, від Бога до крайнього члена системи. Тобто можна так сказати, що він весь уже стає менш щасливий. Так. І менш так. удачливий. Саме через в наших це. Звичайних так. системних якихось поняття. На людську мову Тетяна, перенести, так. До речі, протікання, я так розумію, що любові, Божої енергії, воно порушується, коли часто ситуація, мені здається, що в родинах, коли хтось дає, а інший тільки бере. Так, баланс чим порушений. Чим це, як правило, закінчується? Взагалі, як впоратись з такою ситуацією? З такою ситуацією, ну, можна просто поговорити з людиною, можливо, дійде до людини, бо ми всі взагалі homo sapiens, тобто людини розумні, і ми думаючі, більшість з нас. Якщо не доходить, є різні методики. Від, скажімо так, як колись через батьківське коліно перегинали, вибачте за таку, скажімо так. Радикально. От воно яке радикальне прощення. До якихось психологічних практик, більш культурних, цивілізованих, ніж, скажімо так, ремінця чи різочку взяти батьківську, хоча вона теж колись дуже практикувалася, і зараз, можливо, якби теж не екологічно вважається дітей бити, ну воно теж колись допомагало, бо не було психологів, а було тільки розуміння батька, що має бути отак. І деколи доходило до тих дітей чи до когось іншого, що саме має бути так. Ну, якщо вже бити пізно. Якщо вже бити пізно, то є от розстановки за Хелінгером, одна із практик, коли людина приходить до мене і каже, так, от в мене є якісь запитання, так? Є запитання, коли я вроді би даю, а мені нічого не повертається. Так? От, наприклад, гроші не йдуть там, чи бізнес там кожних 5 років в мене програє бізнес, тобто втрачаються всі гроші. Я вроді би і віддаю благодійність, всі закони вселеної виконую. Цікаво, і в чому ж проблема? А треба вияснити, в чому проблема. Дуже тонко і дуже багато. Ну, як які, правило, наприклад, бувають як варіанти? Як правило, знову ж таки, виключення з системи родової. Наприклад, дуже було стидно за радянських часів сказати, що когось розкоркулили в роді. Це було дуже стидно. І ну, коли це приховували, це означає, що виключали оцю людину з своєї системи. Тобто не любили його достатньо, не давали йому якби тепла родинного і пам'яті. В пам'яті теж можна просто згадати, послати любов йому, так пробудити якусь щирість серця на пару секунд. І це вже дасть можливість роду приймати любов Бога безперервно. Не власне кажучи, це ж відбувається у церкві, коли ми ставимо свічку чи молимося за упокій, так, правда, і за здоров'я. Те так, саме якраз ми посилаємо цю частинку, звичайно, з церквою. Любові. Але бачите, ну коли от нам дали можливість, якби коли Україна стала вільною і більше церков з'явилося, і люди почали масово ходити до церкви, це якби стало теж модним і трошечки втратилося. Ну я не говорю, що це масово, але втратилася ця родзинка тої віри, тої щирості. Щирості віри ну, пані Тетяна, це не зараз, вона втратилася, завжди так було. Ну, ще Соловйов казав, що є храмова віра, є віра душі. Так що все дуже так. просто, є звичаї. Зазвичай пішли, посвятили Пасху на тому все. Але ж суть не в тому, треба думати про духовне. Так от цікаво, а що от ще Хелінгер, які от такі найрозповсюдженіші проблеми можуть вирішувати саме розстановки Хелінгера? І до чого рід може нас якось підштовхувати? Знаєте, як я прийшла до розстановок по Хелінгеру? Я ж лікар, так? Лікар традиційний і дуже люблю, і любила свою роботу, але я замітила, я невролог. І замітила, що є категорія пацієнтів, які з року в рік приходять,
з якимись типовими там запитаннями, наприклад, безсоння, то там кульне, то там стрільне, а причини немає. Причини, тобто на обстеженні традиційному, інструментальному, лабораторному, інших обстеженнях ми не бачимо лікарі, що таке. Ми їх там про себе називаємо, що це є кандидати до психіатра скору, або відділ неврозів, ну просто невротики, да, ми їх називаємо. Виявляється, це просто люди незадоволені, або які транслюють своїй сімейній системі чи собі, що є якийсь непорядок, знову ж таки втрачена якась ниточка, десь когось колись не прийняли. І дуже часто безсоння, алкоголізм, жага курити, якісь такі ще болі в спині, які не проявляються ніяк, на органіка ще, тіло ще не показує. Да? І багато-багато захворювань, які як ми посилаємо між неврологом, психологом, психіатром, вони мігрують. Так, десь вони гуляють, гуляють і незрозуміла причина. Так? То саме розстановки за Хелінером, вони оце все виявляють. Ну, це треба побачити, бо розказати на пальцях важко, але працює розстановка в інформаційному полі. Ми про один одного все знаємо, наші душі. Не завжди ми можемо назвати, про що це, а відчуваємо завжди. Оце перше враження про людину, коли ми зустрілися, це воно. Щось є. От, не знаю, щось з ним не так. От, щось от якесь відчуття. Ну, але так, це може просто вам з ним не так, а комусь так. Комусь так, так, звичайно. Але я про це хочу якби аналогію провести між тим, як працюють розстановки за Хелінером. Ми виловлюємо інформацію тонку, яка йде на невидимому нам плані, в інформаційному полі. Так? Яка має вагу, яка має силу, яка має швидкість і так далі. Більше того, так серйозно впливає на життя і на здоров'я. Так. Пані Тетяна, а до якого взагалі коліна треба згадати, от, покопати, щоб докопатися до суті? От буває до четвертого. Ми ж так мало знаємо насправді про своїх дідів, прадідів. Наскільки це впливає все-таки? Ну, це дуже тонкі речі. Оце от гра Саторі зачіпає, да, коли є на межі такого видимого і невидимого, вірю, не вірю, чи розстановки за Хелінгером, це взагалі для дуже вузького кола людей, які дійшли до певного рівня розвитку, які можуть десь відчути і частково тільки зрозуміти, про що це. І про коліно я не можу бути категоричною, тому що є дійсно вищі сили, в які я вірю, і просто на кожному кроці переконую, що вони нам дозволяють дійти до певної межі. А далі кажуть, а тут почекайте, тут ви ще не можете йти далі. Тому це може бути четверте, може бути дев'яте, може бути дванадцяте коліно. Ну, найбільше я зустрічалася до дванадцятого коліна, коли ми рили. І це хтось знав про своє дванадцяте коліно? Так. Боже, при так. Нашому та безпам'ятстві. Ну, якось так. Це якесь диво, це унікальний випадок, напевне. Ну, є такі випадки, ясно, що це знову ж таки на віру людей, це треба побачити. Коли в людей є результат після розстановок, знову ж таки, крім питань захворювання, я просто про захворювання згадала, бо це мене боліло. І тоді мені цікаво стало, як же ж воно працює. Я так потрапила в розстановки, почала вивчати, і тоді вже всі сфери життя, від фінансів, які втрачаються раптово на хвилі успіху всього решту, особливо, коли повторюються одні й ті ж ситуації, так, з якоюсь періодичністю. Да, я хотіла якраз запитати, оце повторюваність якоїсь завдання. Це я силуюсь не казати проблеми. Так, кажіть проблема, але ну, я вже звикла не говорити, хоча теж деколи говорю, коли не знаєш, як назвати його. Ну, ситуацію, так. Часто говорять, я повторюю там долю своєї мами. Наприклад, так, ці повтори. Чули такі, так. Так. Є чи навіть бабці. Роман Вишневського, називається «Повторення долі». Він там абсолютно чітко описує так, таку так. ситуацію. Оці повторення, це означає, що в системі якійсь родині є установка, яка передається з роду в рід, з покоління в покоління, верніше. І від якоїсь ще прабрабабці передалася, наприклад, установка там, про нещасну любов, що вона обов'язково має бути. Що вона ні до чого доброго не доведе. Та ні, наприклад. Та ви що? Чи навпаки, що все добре. І воно все-таки так стається. І воно все-таки стається. А інформаційне поле при розстановках, ну, це є певна технологія, її просто кажу, треба бачити, відчути, допомагає знайти нам ту установку. Якась людина каже, я відчуваю. Я не знаю, хто я, кого я транслюю, бо ми просто прошу якби учасників розстановок відчувати, не придумувати, що там в них в голові придумалося, з їхнього досвіду не передавати. Я відразу повертаю до тіла, що ти відчуваєш, а що в тілі відбувається. І тіло транслює, як ходила та прабабка. Як вона думала, і якісь ключові фрази навіть може видати ця людина. От я прям хочу сказати те, то я кажу, переконайся, чи це ти хочеш сказати, чи це якби поле так на тебе впливає. Тобто я не дозволяю людям там говорити, транслювати якісь речі від себе. І до відчуттів ну, це зовсім, зовсім інший шар, це все-таки якісь наші розумові. Там
зусилля. Буває просто якась є таємниця, яка впливає на ситуацію сьогоднішню. І ми не маємо права її розворухувати. Хіба хто та таємниця каже, я таємниця, я про тето. Та? Я там про якісь, тобто там... вона проявляється сама. Проявляється сама таємниця. І тут таємницю важливо, як і в саторі, просто побачити, сказати, я тебе бачу, я не знаю, хто ти є. Я просто погоджуюсь, що ти маєш місце, мала колись в історії мого роду, і зараз, очевидно, впливаєш на моє життя. Я не розумію своїм людським розумом, як це відбувається, але я просто даю тобі місце. Тобто погоджуюсь, приймаю. Добре, я погоджуюсь, приймаю, я прощаю. І що відбувається, як і правило, тоді, далі? Знаєте, як корзинка? І тянеш, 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 прям ще хочеш її, вона і з одного боку раз відірвалася і стріляє боляче в якусь одну сторону. Наприклад, да, от, і аналогія резинки, так само, коли ми не приймаємо, чи дуже багато надаємо значення якійсь проблемі, тоді вона ще більше якби збирається, тобто вона купу мобілізує, кріпне, обростає панцирем і вона нам не піддається. Коли ми відпускаємо, розслабляємося, коли ми кажемо, ну добре, очевидно, є в цьому ще якісь більші змисли, але я його просто зараз не бачу. Хай буде. Я погоджуся, що є так. І в житті теж можете згадати випадки, коли не вдавалося там пройти в якісь двері, тобто достукатися. Звичайно, до когось. Такого думаєш, бувало так? Дуже часто. Думаєш, і треба відпустити всю цю ситуацію, от, і потім все як по маслу. Це означає відпустити, але ситуацію, це розслабитися. Але як важко відпустити ситуацію? От як важко, що з цим робити, це вже як робота психолога і парапсихолога. Бо розстановки за Хелінгером більше вже якби на межі психології і парапсихології. Психологи не признають цей метод як свій, але там дуже багато ми гештальта використовуємо. То гештальт такий психологічний метод, потім психоаналізу. Тобто багато психологічних методів в розстановках використовується. Тому це такий все-таки метод психології, я вважаю, 21-го просто століття. Але дехто його називає парапсихологією. Десь втратила нитку, про що я саме хотіла сказати. Про те, що все-таки відбувається з людиною, коли вона пройшла оці всі ступені очищення психологічно. Вона видихає, знаєте, як видихнув, все відбулося. І коли при видиху тому звільняється маса енергії, яка витрачалася на те, щоб скрити цього не такого там в сім'ї, чи скрити якісь питання, яке колись біль принесло, я більше його не хочу згадувати, тоді ж маса енергії витрачалася на те, щоб якби закрити оце місце, щоб воно не сколихнулося і не знову не викликало біль. Бо психіка нас захищає, ну для чого нам переживати ще раз і ще раз біль, так? А коли ми видихнули це все, прожили ще раз, чесно, от прям до мозга костей російською мовою, і тоді звільняється оця енергія, яка там стояла, тримала той скелет в шафі і не давала вам просто видихнути і жити своє життя, просто жити. Так, ну добре, звичайно, можна жити своє життя, але якщо хтось там збоку заважає його жити як, так, як ти хочеш уж далі, то простіть його. Просто прийміть і простіть. Якщо важко, приходьте на саторі, і ви зрозумієте, відчуєте, як це. Ну, пані Тетяна один раз попробувала на собі саторі, так? Але так, я, так, кажем, так, так. Так. Але ж я думаю про наших глядачів, тому так, що, звичайно, це все-таки важко зрозуміти людині. Як тому, можна так, простити повірю, таких, тому... які тобі зробили найбільше, можливо, зло у житті? Ви знаєте, коли тобі вже отут, і все одно тебе щось в житті не клеїться, чи там в мене, я не говорю там в тебе, це до вас, я звертаюся взагалі, я про так, людину звичайно. Говорю, про кожного з нас, і про себе в тому числі, бо я жива людина, і теж масу раз грала цю гру саторі, тобто це така гра-тренінг, вона називається гра, моя мама каже, не називай її грою, бо це настільки серйозна справа, як ти можеш її грою назвати? Я кажу, ну так автор назвав, що це гра, ну ніби в легкій такій відносно формі. Але з іншого боку, якраз дитячості цієї і легкість. Так. Бо це якраз легкість, супер, тому що це, і це класно, легкість, що це називається гра. Так. Тому дуже важко то йти усвідомлено, йти до психолога, от зараз я буду плакати, переживати біль, а гра якось так це легко раз-раз-раз відкриває тобі якісь такі сходинки до тої болі, що той біль переживається не так вже і страшно, тому що відразу ми якби його заміняємо чимось таким легким, новим, новими історіями і всі всередині. Ну, і я наскільки пам'ятаю, коли я вже для того, щоб зробити все-таки цю програму і пройшла гру саторі, от глядачі, мені бачите. Мені було дуже приємно, що ви прийшли до мене. То ви говорили про те, що от після того, як це все проходиш, які стаються дива. То от які все-таки дива можуть статися з людьми? А у вас сталося якесь диво? Ні, поки не сталося. Шкода. Ну, бачите, ну, почекайте, ще може станеться? Так, взагалі, я завжди говорю, ну, передаю слова Коліна Тіпінга, автора гри, не чекайте спеціального дива, але завжди залишіть місце для нього в своєму житті, в своєму серці. Воно щось відбудеться. Деколи телефоную
людиною, та людина, яка 10 років з вами не спілкувалася? Чи просто у вас життя її зіштовхує? Я зараз говорю, у мене мурашки йдуть. І не знаю, чи ви це відчуваєте. Та? Ну, глядачам ми це не можемо передати, але для мене це знак, що це правда, що це істина. От така от ми її якби намацали ту істину. Зустрічаюся з людиною, яку років теж нацять не бачила. Ту, яку я прощала, або, бо прощення, воно ж відкрив однієї людини відкриває, якби відпускає енергію застоєну з іншими людьми, які були сьогодні. Я, наприклад, прощаю там колегу по роботі, і там наступила на болючі мозолі. А виявилось, що я ще прощаю однокласницю, яка колись там в школі так, щось не так на мене так, криво подивилась. Так, так. І я зустрічаю тут цю однокласницю, де ви думали в Єгипті. Правда? Так, на відпочинку, якщо про мене йдеться. Так, ну це не чудо хіба. Він говорить, тобто ми розсталися не дуже добре в свій час, а зустрілися, ніби нічого не відбулося, і ніхто про це не пам'ятає. Тобто так відпускає так, ця енергія, розгладжує, вирівнює оці от такі потенціали напруги. Між людьми. Гострі кути. Гострі кути. Пані Тетяна, у нас передача вже завершується. Я хотіла би все-таки, щоб ви сказали щось таке суперкласне, яке нашим глядачам, які би зразу зрозуміли, що от їм робити з їхніми, знову ж так і бути, повторюся, проблемами в житті. Знаєте, є в саторі є багато таких нових історій. Ми даємо як підтримку, як підказку від вищих сил, і там є одна така фраза: я роблю все, що від мене залежить, а зрештою, усій решті своїх справ я покладаюся на вищі сили. То я хочу побажати всім нам, просто вірте і повірю, всім воздасться. Ну що ж, дуже дякую. А глядачам кажу, будьте у ладу з собою. Це найголовніше. І прощення теж частинка оцього ладу з собою. До побачення. До побачення.